Про можливі варіанти покарання росіян за їхні злочини ми поговоримо далі. І з нами на прямому зв'язку зараз Іван Лозовий, юрист-міжнародник. Пане Іване, вітаю вас. Доброго дня. Давайте розпочнемо з того, що у США підтримали законопроєкт про передачу Україні арештованих активів Росії. Розкажіть, будь ласка, що це за законопроєкт і про яку суму йдеться? Так, Сенат США схвалив вже законопроєкт, який передбачає те, що майно російське, яке арештовано в Сполучених Штатах, може бути передано Україні. Потрібно ще, аби Палата представників схвалила цей закон. І, безумовно, що президент Байден підписав його. Тепер, відносно оцінок, про скільки майна йде мова, можна посилатись на спеціальну оперативну групу, яка створена фактично з початку війни, повномасштабної війни Росії проти України, Департаментом фінансів США. Це називається спеціальна оперативна група по російській еліті, посередниках і олігархах. По їхніх оцінках, США на даний момент має заарештовано приблизно 30 мільярдів доларів російського майна, але вони також посилаються на те, що приблизно 300 мільярдів доларів – це резерви валютні і золотозапасні російського центрального банку, які заморожені по всьому світу. Скажіть, а як саме ми зможемо отримати ці гроші? Які правові механізми передачі цих активів існують? Єдиний поки що фактично дієвий механізм передачі цих коштів Україні для фактично відбудови чи компенсації тих збитків, яких нанесла Росія Україні, це є національне законодавство. Наприклад, США, різних країн Європи, кожна країна має свою процедуру відносно того, щоб конфіскувати фактично, забирати власність над певним майном і передавати комусь іншому. Як фактично це завжди є покарання за кримінальні злочини. Тобто спочатку в кожному випадку потрібно довести кримінальне правопорушення, і тоді відносно цього правопорушення застосовуються санкції. Забирається його майно, передається державі, чи передається Україні і так далі. Ці механізми є різними, але вони всі збігаються на тому, що спочатку потрібно кримінальний судовий процес, а тоді суд визначає суму фактично конфіскованого майна і передача його комусь іншому. А наскільки сильно відрізняються ці механізми? Тобто, чи зможуть наші європейські партнери скористатися цим американським досвідом для передачі нам, приміром, активів, арештованих у них в Європі? Ну, американського досвіду фактично ще немає, бо це тільки початок процесу, схвалений перший законопроект. Тут треба враховувати, що відносно і відрізняти два види майна. Це приватне майно громадян Російської Федерації і державне майно Російської Федерації. Відносно приватного майна, це переважно російські олігархи, по всьому світу ловили, піймали і арештували їхні яхти, їхні банківські рахунки і так далі, то буде доволі важко, бо в кожній країні, чи то в США, чи в якійсь європейській країні, потрібно подавати до суду на конкретну особу, доводити, що вона причетна до злочинів, яких Росія здійснювала і здійснює в Україні під час цієї війни. А тоді вже суд приймає рішення, чи людина винна, чи ні, і визначає компенсацію. Це те саме приблизно стосується і російської держави. Для того, щоб спростити цю процедуру, дуже важливо, це публічна заява голови Європейської комісії Урсули фон дер Лейєн, яку вона зробила ще кілька місяців тому, про те, що Європейський Союз шукатиме спільний механізм. Скоріше за все, це буде сформування якогось спільного міжнародного трибуналу, який буде судити злочини Росії, визначати фінансову компенсацію і визначати, безумовно, те, що конфіскується російське майно, чи приватне, чи державне, і передається Україні для відбудови і компенсації. Тобто зараз ви фактично говорите про репарації після закінчення війни? Ну, репарації можуть бути різними. Вони можуть бути внаслідок мирової угоди, де Росія визнає свою вину і буде сплачувати репарації. Це дуже давня традиція в міжнародному праві. Ще за, скажімо, війну Наполеона проти решту Європи Франція сплачувала репарації, Німеччина сплачувала репарації відносно, наприклад, Першої світової війни. До речі, завершила оплату цих репарацій тільки в 2010 році. Тобто цей процес
репарацій і сплата їх може тривати дуже довго, тому що західні юридичні процедури досить складні. Треба не забувати, що безумовно російські олігархи, скоріше за все, будуть наймати за власні гроші дуже хороших адвокатів, юристів, захищати їхніх інтересів чи то в національних судах, чи Європи, чи Америки, чи перед міжнародним трибуналом. Тому це буде досить тривалий процес. Ще хвилинка ефіру у нас буквально залишається, але якщо можна, коротко, щодо трибуналу над військовими злочинцями, як може виглядати цей процес, цей суд процесуально? Два найбільш ймовірні варіанти – це, знову ж таки, новосформований міжнародний трибунал, який може формуватися внаслідок, скажімо, голосування Генеральної асамблеї ООН. Він може формуватися на підставі рішення Європейського Союзу. Треба називати, що, наприклад, Нюрнберзький трибунал також формувався на підставі рішень чотирьох країн, фактично, США, Радянський Союз, Франція і Британія. Тільки чотири країни сформували цей трибунал. Тут, безумовно, рішення буде набагато ширше, воно буде набагато солідніше. Такий міжнародний трибунал матиме право притягувати до особистої відповідальності Путіна, Шойгу, там Суровікіна, всіх, хто безпосередньо причетні до цієї страшної війни в Україні. Інший варіант – це є Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, який вже почав працювати над цим питанням, вже збирає докази і, скоріше за все, буде там розпочато кримінальні процеси над Путіним як мінімум. Але ще раз, цей процес дуже тривалий, тому що вже Україна заявила, що приблизно 50 тисяч випадків порушень прав людини, воєнних злочинів в Україні. І всі ці питання потрібно дослідити, збирати докази, а тоді вже приступати до судового процесу. Дякую, дякую, ми вас зрозуміли. Дякую вам за ці пояснення. Це був Іван Лозовий, юрист-міжнародник.